Сьогодні ми будемо говорити про лінзи. Жоден оптичний пристрій не обходиться без лінз. Тож записали сьогоднішнє число, класна робота. Тема нашого уроку – лінзи, оптична сила лінзи. Спочатку давайте з вами запишемо визначення. Лінза – це прозоре тіло, обмежене з двох боків сферичними поверхнями. Давайте подивимося, як можуть розміщуватись ці сферичні поверхні і обмежувати це тіло. Як ви бачите, таких варіантів може бути два. Тому всі лінзи, які існують, поділяються на дві групи. Перша група називається опуклі лінзи, друга – вгнуті лінзи. Є різновиди опуклих і вгнутих лінз. Просто опукла лінза, плоско-опукла, вгнуто-опукла. Може бути просто вгнута лінза, плоско-вгнута, вгнуто-опукла лінза. Опуклі лінзи ще називають збірними. Чому вони називають збірними? Тому що паралельний пучок світла, який падає на таку лінзу, збирає ці промені в одну точку. Тому така лінза називається збірна. Збірні. Вгнуті лінзи називають розсіювальні. Дивимося уважно. Якщо паралельний пучок падає на вгнуту лінзу, то промені заломлюються і розсіюються. Тому така лінза називається розсіювальна. Збірні лінзи на схемах мають ось таке позначення. Розсіювальні лінзи на схемах мають отаке позначення. До речі, хочу звернути вашу увагу. Збірна лінза буде тільки тоді збирати промені в одну точку, якщо її оптична густина більша, ніж навколишнього середовища. Якщо в повітрі знаходиться лінза, яка заповнена водою або склом, вона точно буде збірною. Якщо ж такої форми лінзу, наприклад, виготовлену з повітря, помістити у воду або скло, вона буде працювати як розсіювальна. І точно так само вгнута лінза, яка є розсіювальною, буде працювати розсіювальною тільки тоді, коли її оптична густина більша за навколишнє середовище. Знову, якщо ось такої форми повітряну лінзу опустити у воду або ось такої форми водяну лінзу опустити у скло, вона буде працювати як збірна. Але оскільки в нас найчастіше лінзи саме знаходяться в повітрі, тому ми характеризуємо їх як збірні та розсіювальні. Зараз ми з вами познайомимося з основними характеристиками. Записуйте визначення, замальовуйте малюнки, тому що без знань ось оцих основних характеристик лінзи ми не зможемо будувати зображення в лінзах, тобто розв'язувати графічні задачі на побудову. І так. В центрі лінзи є точка, зверніть увагу, саме в центрі є точка, яка називається оптичним центром лінзи. Значить, ось ця точечка, зазвичай її позначають буквою О, це є оптичний центр лінзи. Строго через цю точку і строго перпендикулярно до лінзи проходить головна оптична вісь. Ось ми з вами і спостерігаємо головну оптичну вісь. Зверніть увагу, дуже часто діти можуть малювати ось таке зображення. Оце уже помилка фізичного змісту. Саме через оптичний центр повинна проходити головна оптична вісь. Завжди, коли будете робити побудову, звертайте увагу, щоб кількість клітиночок вгору і кількість клітиночок вниз у вас були строго однаковими. Давайте зараз цю вісь зафіксуємо.
оскільки це головна оптична вісь, і вона має дві характеристики. По-перше, вона проходить через оптичний центр, і, по-друге, вона перпендикулярна до лінзи. Крім головної, існує ще безліч побічних оптичних осей. Давайте спробуємо їх намалювати. Будь-яка, їх дуже і дуже багато, цих побічних оптичних осей. Дивіться, оце все я провожу побічні оптичні вісі. Вони можуть іти під будь-яким кутом до лінзи, але вони всі проходять через її оптичний центр. Це дуже важлива лінія, тому що якщо якийсь промінь розповсюджується вздовж головної або побічної оптичної осі, тобто проходить через оптичний центр, він ніколи не заломиться, як ішов, так і піде. Це буде для нас дуже важливо в той момент, коли ми з вами будемо робити побудови. І так, це я вам поставила побічні оптичні осі. Значить, і оце побічні оптичні осі. Далі, які характеристики в нас будуть? На головній оптичній осі є точка, оскільки це в нас лінза збірна, то це є точка, у якій і зберуться ті промені, які впадуть на лінзу паралельним пучком. Причому в даний момент в оцій точці зберуться ті лінії, які впадуть паралельним пучком і паралельними до головної оптичної осі. Ця точка називається фокусом і позначається великою латинською літерою F. З протилежного боку, точно на такій самій відстані, теж знаходиться фокус лінзи, тому що світлові промені можуть падати як зліва направо, так і справа наліво. Так ось промені, ті, що падають паралельно справа наліво, зберуться у лівому фокусі, а ті, що падають зліва направо, зберуться у правому фокусі. Строго на такій самій відстані, в даному випадку три клітиночки, у нас буде подвійний фокус, як з одного боку, так і з іншого. Подвійний фокус. Може бути потрійний фокус і так далі. Але кожного разу ось оці відстані залишаються незмінними. Крім фокусів, існує фокальна відстань. Ось оця відстань. Давайте ми її красиво зробимо. Ось оця відстань. Називається фокусною відстанню лінзи. Вона теж позначається так само. Ай, вибачте. Вона теж позначається так само великою буквою F. Оскільки це відстань, то фокусна відстань може вимірюватися у міліметрах, сантиметрах, метрах. Але для нас важливим буде саме одиниця у метрах. Ідемо далі. Розглянемо тепер характеристики розсіювальної лінзи. Точно так само серединка цієї лінзи є оптичним центром розсіювальної лінзи. Точно так само пряма, яка має дві характеристики. Вона перпендикулярна до лінзи і проходить через її оптичний центр, називається головна оптична вісь. Точно так само розсіювальна лінза має фокуси, але зараз ми подивимося, як вони утворюються. Оце у мене фокус. Це у мене точно так само подвійний фокус. З протилежного боку, точно на такій самій відстані, іде фокус, подвійний фокус. Але ці фокуси є уявними. Дивимося, чому. У нас падає на лінзу промінь, який іде паралельно до головної
давайте ми його строго так намалюємо, паралельно до головної оптичної вісі. Як же він буде розсіюватися цією розсіювальною лінзою? Нам потрібно з вами, давайте, для того, щоб я могла намалювати, я спочатку намалюю ось отак промінчик, щоб я точно його намалювала. А тепер я його пущу ось отак, розсіюється, але продовження цього променя піде саме ось так і попаде в цю точку. Давайте подивимось, пустимо ще один промінь. Промінь, який іде вздовж головної оптичної осі, ніяк не заломлюється. Пускаємо ще один. Ага, в нас він є, промінь. Давайте ми його пустимо ось отак. Як він буде розсіюватися? Знову я малюю промінчик. Тепер я його скорочую. Нехай отак піде він тепер. І тепер продовження його строго попаде у точку на головній оптичній осі. І ця точка буде фокусом. Але, як бачите, фокусом буде уявне. І це для нас буде дуже важливо. Тому що у розсіювальних лінзах це фокус уявний, і тому фокальна відстань, ось оця фокусна відстань, буде від'ємною. Якщо у збірній лінзі, давайте тут намалюємо промінчики, так як само, як ми будували, я пускаю промінчик, який падає на лінзу, цей промінчик у збірній лінзі загинається і йде через фокус. Це йде сам промінчик, тому цей фокус дійсний. Якщо б йде через головну оптичну вісь, він ніяк не заломлюється і продовжує йти. Якщо йде отут промінчик паралельно головній оптичній вісі, він заломиться і теж піде через фокус. Лінза у нас збірна. І тоді фокусна відстань у збірної лінзи є додатньою. У розсіювальної лінзи, як бачите, фокусна відстань визначається продовженнями променів, тобто ця уже фокусна відстань є уявною. Точно так само, якщо я з цього боку пущу, лінза буде розсіювати, а продовження зійдуться ось оцій точечки. І ось тепер ми можемо з вами говорити про оптичну силу лінзи. Я думаю, що кожен з вас брав лупу в руки і наводив її, наприклад, на буковки. І бачив, що одна лупа набагато збільшує буковки, а одна зовсім не на велику кількість збільшує. Тобто, кажуть, одна лінза сильніша, а інша слабша. Так ось фізична величина, яка характеризує лінзу. І є, подивіться уважно на малюночок. Чим більша фокусна відстань у лінзи, тим сила цієї лінзи буде менша. От не дуже викривлений ось ці краї. Фокусна відстань далека, і сила такої лінзи буде слаба. Така лінза не буде сильною. А ось якщо вона і дуже випуклі краї, фокус набагато ближче розміщується, і от тоді така лінза буде сильнішою. Оптична сила лінзи позначається буквою D. І зверніть увагу, вона є величиною оберненою до фокуса. До фокусної відстані, вибачте. Фокусна відстань, ось, великою буквою F, так само, як і фокус, позначається фокусна відстань. Звертаємо увагу, у першої вона більша, у другої вона менша. Що таке обернено-пропорційна залежність? Чим більша F, тим менша сила D. Чим менше F ближче знаходиться фокус, тим буде така лінза з більшою силою лінзи. Вона буде сильніше збільшувати. Обернено-пропорційна. Єдине, на що треба звернути увагу.
формулу оптичної сили фокусна відстань повинна бути підставлена тільки у метрах. Не в сантиметрах, не в міліметрах, а тільки у метрах. Запишемо визначення оптичної сили лінзи. Фізичну величину, яка характеризує лінзу та є оберненою до фокусної відстані лінзи, отут добавте вираженої у метрах, називають оптичною силою лінзи. Ще раз кажу, в цьому визначенні, після того, як напишете до фокусної відстані лінзи, добавте, поставите кому і напишете вираженої у метрах. В основних одиницях називають оптичною силою лінзи. Одиниця оптичної сили лінзи – діоптрія. Скорочено пишете ДПТР, тільки приголосні буковки. ДПТР – одна діоптрія. Одна діоптрія – це одиниця на метр або метр у мінус першій степені. Тепер давайте спробуємо сказати. І так, у нас збірна лінза. Збірна. У збірної лінзи фокусна відстань є додатньою. Наприклад, ця фокусна відстань дорівнює 10 сантиметрів. Пригадуємо, щоб отримати оптичну силу лінзи, ми фокусну відстань повинні виразити у метрах. Ділимо на 100, бо у метрі 100 сантиметрів, і отримуємо 0,1 метра. Мені простіше записати її простим дробом. 0,1 метра. Тепер я цю фокусну відстань підставляю у оптичну силу D, одиничка, поділено на 0,1 метра. Із знаменника знаменника число переходить у чисельник. Я отримую плюс, бо в мене лінза збірна, 10 дптр, 10 діоптрій. Добре, у мене є розсіювальна лінза. У розсіювальної лінзи фокусна відстань є від'ємною. Наприклад, ця фокусна відстань дорівнює 2 метри. Я розумію, що вона в метрах, я можу прямо зразу її підставляти, але не забуду, що знак у неї мінус. Яка ж оптична сила цієї лінзи? Мінус одиничка поділено на 2. Значить, це буде мінус 0,5 діоптрії. Ось так шукається оптична сила лінзи. І так, домашнє завдання. Параграф 14. Напишете конспект і розглянете 4 задачі із справи 14.